Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Участь у голосуванні, черги на виборах президента Росії. Підрив гелікоптерами 8 у Тирасполі. Слідчий комітет порушив кримінальну справу. Як звільняли Придністров'я від фашистів? Урок історії від міністра освіти. Масляну прощавай, зиму провели, весну зустріли. Придністровці напередодні взяли участь у голосуванні на виборах президента Росії. Виборчі дільниці були відкриті в Тирасполі, Рибниці, Бандерах та Григоріополі. Їх було всього 6. Через це з самого ранку спостерігалися черги. Аби віддати свій голос за того чи іншого кандидата, доводилося очікувати годину, а то й більше. Віддати свій голос, щоб ми добре жили. Приїхали зі Слободзеї, далекувато, черга, стоїмо, чекаємо. Всі проявляють свою громадянську активність. Я вважаю, що це мій громадянський обов'язок. Обов'язково проголосувати за того, за кого вважаю потрібним. Ми росіяни, спасибі за мир, який вони нам в 92-му році відвоювали. Віримо в стабільність. Віримо в стабільність, для цього потрібна наша участь саме у виборах. Загалом свій громадянський обов'язок виконали понад 46 тисяч придністровців – громадян Російської Федерації. Вибух у Тирасполі стався внаслідок атаки дрона, яким керували віддалено. Слідчий комітет опублікував подробиці вчорашньої атаки на одну із військових частин у Тирасполі. 17 березня приблизно о 12:09 невстановлена особа за допомогою літального апарату FPV-дрон здійснила підрив гелікоптера Мі-8 на авіаційному майданчику військової частини. Жертв немає. На місці події фахівці виявили різні металеві та пластикові частини дрона, що розірвався. Електричні двигуни, фрагменти рами, електронних плат та елементів живлення. За фактом підриву Мі-8 порушено кримінальну справу. МЗС звернулося до учасників формату 5+2 із закликом зайняти активну позицію з метою припинення терористичних дій проти мирного Придністров'я. Відкритий урок історії для школярів, студентів, кадетів та суворовців від міністра освіти. Світлана Іванішина розповіла, як звільняли Придністров'я від фашистів 80 років тому. Це продовження проєкту «Діалоги на рівних». Придністров'я у Великій Вітчизняні. Лише факти та особиста історія Світлани Іванішиної. Її дідусь брав участь у визволенні Бендер. Дід завжди говорив, не треба плакати, але коли я починаю розповідати, мене просто душать сльози, бо це справді трагедія сім'ї. У бабусі троє синів загинули, і вона ніколи не сідала їсти, поки мене не відправить на гору. Подивися, Світочко, Максим їде, тому що молодший зник безвісти, вона щодня на нього чекала. Дід без ноги ніколи не стогнав, ніколи не розповідав про якісь трагічні ситуації. Був оптимістом. Сказав, медалі мої покладені. Ідіть зі мною, вони политі моєю кров'ю, а ви заробляйте своє. Просто і доступно. Міністр освіти розповідає школярам та студентам, як звільняли Придністров'я від фашистів у 1944-му, про Уманську, Ботошанську, Одеську та Яську-Кишинівську воєнні операції. Це дуже цікаво, корисно для нас. Це дуже важливо знати, що наші діди воювали за нас і віддавали за нас життя, щоб ми жили у мирі. Я вважаю, такі уроки треба частіше проводити. Відкритий урок історії від Світлани Іванішиної – це частина проєкту Міністерства освіти «Діалог на рівних». Перший такий урок провів президент Вадим Красносельський. Екскурс до придністровського минулого – від російсько-турецьких воєн до розпаду Радянського Союзу та створення нашої країни. Ми дуже вдячні за таку високу планку, яку він задав, тому що мені при підготовці до уроку доводилося дуже багато вигадувати таких ситуацій, які б розбавили фронтові зведення, які дали б можливість дітям поміркувати, і які б їм запам'яталися. Діалоги на рівних. Міносвіти проводить з метою патріотичного виховання наших учнів і моральних цінностей. Це і любов до батьківщини, любов до родини, любов до країни, до ближнього. Це дуже важливо. Важливо, дасть можливість нашій державі розвиватися. До історії визволення Придністров'я цього дня можна було доторкнутися й буквально. У холі кінотеатру виставка «Зброю часів Великої Вітчизняної».
Проєкт «Діалог на рівних» продовжить. Наступний урок пройде у квітні. Його знову проведе президент Вадим Красносельський. Тема, звісно, буде безпосередньо пов'язана з Днем Великої Перемоги. Вони звільняли наше місто. До 80-річчя визволення Рибниці в музеї бойової слави відкрилася нова виставка. Тут є унікальні карти, спогади героїв та зброя з місць боїв. Це фото героїв, які захищали Рибницю у перші дні війни. Часто їхній подвиг на другому плані. Радянським військам вдалося утримати місто до серпня 41-го. Солдати самовіддано захищали залізничний міст, тим самим гальмували наступ фашистів. В течение місяця. Упродовж місяця фашистській авіації не вдалося розбомбити наш залізничний міст. Усього було 62 повітряних бої. У тому числі солдати 18-го артилерійського дивізіону зуміли знищити 7 юнкерсів та один месершміт. І тільки при відступі 22 липня, за місяць після початку війни, 22 липня 1941 року наші частини підірвали залізничний міст. Під час окупації німці відбудували міст, на роботи заганяли місцевих. Вперше на виставці мапа журналу бойових дій 41-ї гвардійської дивізії. Її частини відіграли вирішальну роль у визволенні міста. За наказом Рибницю мали звільнити 23 березня. Ворога вдалося вибити до 30 числа. При звільненні по радіо мали відправити код 3-9. Збереглися спогади начальника політвідділу Шахова. Він описує місто у перші хвилини після звільнення. Він звернув увагу, що в Рибниці практично усі будівлі були зруйновані. Димилася в'язниця, що згоріла. Підірваний був залізничний міст фашистами при відступі. Але, незважаючи на всі ці біди, населення Рибниці зустрічало їх радісно. Вже після обіду 30 березня у місті відбувся мітинг, де мешканці вітали солдатів-визволителів. Він розповідав, що місцеві жителі їх пригощали тим, що мали. Виставка триватиме до середини квітня. На екскурсії вже записуються школи та дитячі садки. Пройти спрощену та митну реєстрацію, щоб вивезти товар. Такі правила діятимуть для фермерів Молдови, які працюють в Дубосарському районі. А самі мешкають в селах Дороцьке, Пирита, Кошниця, Погребяко, Чиєри, Нова Молова та Василівка. Ці населені пункти під тимчасовим контролем Молдови. Щодо зазначених категорій товарів застосовується спеціальна митна процедура, відповідно до якої товари переміщуються через митний кордон ПМР, перебувають або використовуються на митній території або за її межами без сплати митних податків. За дотримання умов розміщення товарів під цю митну процедуру або їх використовують відповідно до такої митної процедури. Замість митної декларації будуть використовуватись документи, що надаються декларантам, що містять необхідні для випуску товарів відомості. Зміни потрібні для покращення контролю за експортом сільгоспродукції, пояснили в уряді. Слободзея, вулиця Радянська. Вона веде до міської поліклініки та школи. Довгі роки пройти та проїхати нею для місцевих було тим ще випробуванням. Але 2023-го дорогу відремонтували. Так, на сьогоднішній момент комфортно стало, асфальтовано, добре зробили, дорога зручна. Єдине, що трохи вузькувато. Машина як проїжджає, йдуть діти до школи, то трохи важко розходитися, а так все влаштовує. Вона була розбита вся в камінні, нею неможливо було їхати. Ми зі школи ліцею йдемо до центру на гурток. Тепер у нас нова дорога, можна ходити у туфельках та проїжджати машиною. Як справи з дорогами у Слободзеї та районі, на сесії міськрайради розповів глава Слободзейської держадміністрації Василь Тищенко. Говорячи про програму дорожнього фонду, це одна з болючих точок нашої роботи. Тому цифри, здавалося, які я називатиму, вони, звичайно, справляють враження. Але що можна на ці цифри зробити? Звичайно, у нас проблеми наростають значно швидше, ніж ми можемо їх вирішувати. Так, наприклад, дорожній фонд Слободзейського району склав 55 мільйонів 300 тисяч рублів, освоєно 53 мільйони. Відремонтовану ділянку дороги Спія, Бичок, Паркани та Тирасполь-Кам'янка. Це дороги, які дають об'їзд, виїжджаючи біля Фоїшора, щоб не їхати через паркани і через Тирасполь. Там були проведені роботи, які дозволили розвантажити та спрямувати цей транспорт за іншими напрямками.
2023-го ремонтували дороги і в селах – Володимирівка, Нікольське, Коротне, Фрунзе. У Бендерах при центрі музею «Давньоруська книжиця» відкрили книжкову майстерню. Там реставруватимуть рукописи та стародруки старообрядців. Бендери – освячення нової реставраційної майстерні при старообрядницькому храмі. У цій столітній будівлі в радянські роки жили священники, потім була сповідальня. Наразі тут все відремонтували за рахунок проєкту президентських грантів. Мета – зберегти стародавні рукописи та друковані книги середини 16-го, початку 20-го століть. Здесь у нас знаходиться сейчас прес. Тут у нас зараз знаходиться прес для сушіння, для пресування паперу. Також у нас тут шивальний верстат для збирання книжкового блоку. Взагалі реставрацію можна порівняти з лікарською справою. Як до кожної людини потрібно підібрати лікування індивідуально, так і книга при її реставрації – це абсолютно винятковий підхід. А раніше реставрувати стародавні рукописи доводилося на церковній кухні. За 3 роки встигли відновити лише 7 книг, а в колекції старообрядців Бендер їх понад 400. У планах розпочати роботу найближчими днями. Це друковане видання 1878 року. Називається «Це чиновник із намоканоном». Це книга тих часів, коли Бендери були осередком Бесарабської єпархії. Тут було втрачено фрагмент аркуша. І ось зовнішній край. Все це було відновлено, підібрано відповідний папір. Коли ми стали чистити, виявилося, що під таким коричневим кольором, фарбою, ховалося ось таке срібло. Поставили новий шкіряний корінець, бо той був дуже старий. Та й задня кришка – теж нова шкіра. Але збереглися фрагменти старої шкіри з тиснення. А ще в Бендерському старообрядницькому храмі відкрилася велика книжкова виставка. Наприклад, це 400-річний Октуїх. До музею «Давньоруська книжиця» він потрапив нещодавно з приватної колекції парафіян. Студентам Бендерського художнього коледжу та гостям із Кишинева виставка сподобалася. Ми вчимося на 3-му курсі реставраційного відділення Вищого художнього коледжу. Ми навчаємось на 3-му курсі реставраційного відділення Вищого художнього коледжу. І для нас це дуже цікаво – відвідувати такі заходи і дізнаватися багато нового. Було б цікаво пройти тут курс з реставрації, щоб у майбутньому використовувати цей досвід. У планах старообрядницької громади Бендер реалізувати 3-й грант президента за проєктом «Скарби вічні». Вивчатимуть та реставруватимуть стародавні ікони. Масляна 7 днів гуляє, так говорить народна приказка. А неділя – найяскравіший останній день. Мешканці столиці вже традиційно відзначають його з розмахом і щороку бажаючих провести зиму дедалі більше. Тирасполь – парк Катерини. Тут зиму вирішили розтопити веселощами. На вході казкові персонажі – скоморохи, баба-яга, богатирі та царівни-красуні. Багато танців, пісень та забав. Так відзначають широку масляну. Весело і з розмахом. Прийшли сюди, дивимося на те, що зроблено власноруч. Дуже гарно зроблено. Багато виробів, багато іграшок. Люди багато чого роблять власними руками. Талановитий народ. Дуже подобається все. Все цікаво. Виставки. Діти стараються, дорослі стараються. А настрій просто чудовий. Для малюків – конкурси, майстер-класи та спортивні ігри. Для тих, хто старший – бої з мішками, забивання цвяхів та розпилювання дров. Не обійшлося без крижаного стовпа. За його підкорення – подарунки. Я займаюся боксом вже 10 років. Силу в руках маю. Тому вдалося подолати стовп. Це вперше в житті. А ще й приз дали. Дуже задоволений. Настрій відмінний. Яскрава програма від творчих колективів міста і незвичайне фаєр-шоу. Не обійшлося і без ще однієї важливої традиції – спалювання опудала. Наші пращури проводжали зиму і вірили, що вогонь позбавляє від гріхів. Ну і, звісно, чекали на тепло. Яскраве тепле сонце після довгої зими – довгоочікуваний гість. Ярмарка, от ярмарка, такі чудеса. А красна масляниця,
Девчонки, вы готовы? И начали! Интересно, интересно. Чья же команда победит? І з медом, і зі згущеним молоком, і з черешною білою. Начинка на будь-який смак. Ми тут усі пекли млинці, кожна по 2 літри молока та по 10 яєць. І ось ми зробили такий стіл. Абрикос. Абрикос, слива, вишня у власному соку та мед. Все наше, домашнє. Напевне, з 300 штук зробила. Усім вистачить. П'ять сортів риби, півень варився домашній, царська уха. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.